Була така думка, насправді вона хибна, про те, що Російська Федерація вона впаде під впливом якихось європейських чи американських санкцій. І ось ми просто можемо на годиннику подивитися час, за який вони просто почнуть бігати навколішках і просити допомоги там в міжнародних західних інституцій, але цього не відбувається, так, незважаючи на падіння ціни на нафту, незважаючи на посилення санкцій, незважаючи на феноменальне зростання курсу долара, цих речей не відбувається. Тому Росію не можна сприймати як такого, знаєте, простого суб'єкта, який дуже швидко зміниться так під дією зовнішніх чинників. Безперечно, що американські санкції, вони вплинуть в першу чергу на пересічних жителів Росії, які живуть в глибинці, які працюють на державних посадах, які не отримуватимуть якихось грошей. Але що стосується політичної верхівки, це якось глобально не змінить ситуації. Тому потрібно винаходити постійні якісь інші інструменти, і одним з найнадійніших інструментів є безпосередні домовленості і пошуки, знаєте, таких точок дотику із Російською Федерацією в тому, аби вони були згодні